Меджибіській фортеці вже в п'ятий раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч» у Меджибіському замку. Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей.